Чернівецька влада заплатить 700 тисяч гривень з міського бюджету приватній охоронній агенції «Тигр» за охорону міських котелень. Вони ще не подали тепло, не розібралися з боргами на десятки мільйонів, а вже спрямували 720 тисяч на охорону котлів і кочегарень. Те саме чернівці «Теплокомуненерго», яке потопає у боргах і погрожувало відключити все місто від тепла, спочатку найняло кота за 50 тисяч гривень вести сторінку у Фейсбуці, а тепер наймає тигрів захищати котельні. Це вперше в історії міста. Повірте, такого ще не було ніколи. Компанія «Тигр» та сама, яка роками охороняла магазини і нічні клуби Романа Кличука. Потім вони зайшли в міську раду, а тепер охоронятимуть котельні. Від кого? – запитують прості чернівчани. Від народу, який піде за теплом? Можливо, городяни його украдуть, як герой Данко зі старої Ізергіль? Або як Гай Муцій будуть загрібати жар голими руками? Що це за ідіотизм, який коштував 720 тисяч чернівецькому міському бюджету? Так значить, на дороги грошей немає. Немає грошей на фасади, тролейбуси і садочки, на діряві труби водоканалу. А на приватну охорону котелень у міському бюджеті гроші є. Це не що інше, як неприхована, зухвала спроба викачати з бюджету кошти і віддячити приватній фірмі, яка роками охороняла Кличука. І, можливо, отримати відкати. Це ті самі хлопці в масках із травматами і кастетами, які під командою «Єдиної альтернативи» кошмарили міську виборчу комісію, пинали колишнього мера Каспрука, а тепер працевлаштовані у ратуші і за гроші чернівчан. Їх же, городяни депутатів, виштовхують із сесійної зали. Вони виштовхують нас із власного міста, з нашого майбутнього, доки будуть кормитися з нашого бюджету, на якому вже цієї зими вони добряче нагріють руки.